Перевіримо, як ти запам'ятав таблицю множення. Будь уважним. Починаємо. 6 помножити на 4. 8 помножити на 2. 10 помножити на 8. 3 помножити на 4. 3 помножити на 7. 4 помножити на 5. 1 помножити на 9. 8 помножити на 6. 6 помножити на 7. 9 помножити на 7. 3 помножити на 8. 4 помножити на 9.